Червоного. Значит, мы запросили на сессию міської ради представників правоохоронних органів, представника екологічної інспекції. І я думаю, що Федір Миколаївич є. Якщо можна, вся інформація, яка вам відома, ми вас запрошуємо. Біля цього мікрофону, він номер 5 у нас. То есть, які мероприємства проведені, поки ви підходите до мікрофону, я скажу, що виконком Костянтинівської міської ради направив відповідні звернення до департаменту екології Державної обласної адміністрації, до обласної екологічної інспекції, до компанії «Вода Донбасу» на адресу губернатора. Здійснено мероприємства, які зв'язані, стосуються з тим, щоб унебезпечити, унеможливити новий підвіз цієї жижі. Зроблені у відповідності до доручення ТПЧС відбори проби повітря, і вони знаходяться на вивченні в Маріупольській лабораторії спеціалізованій. Федір Миколаївич, може там щось ви ще додатково можете прояснити? Прийшній час завершити. Час мікрофон, пожалуйста, п'ятий. На теперішній час завершується перевірка Костянтинівської філії водоканалу. За результатами перевірки буде надано відповідні приписи підприємству. І після отримання всіх результатів експертизи буде прийнято рішення про виставлення розрахунків шкоди. Стосовно забруднення з боку Квецензавода, наскільки відомо, вчора було відібрано проби та направлено до спеціалізованої лабораторії. Наприкінці цього місяця будуть якісь висновки цієї лабораторії, за результатами якої, можливо, буде зробити якісь висновки. Дякую, спасибо. Шановні депутати, є запитання? Так, Єфремов. Подождите, мне вопрос к вам. Пробы взяли, отвезли. Кто конкретно? Вы можете сказать, кто отвозил? Служба? Какая служба отвезла пробы? Я знаю, санстанция отвезла по воздуху, определила, да? Вот. Вы пробы куда-то не отвозили. Кто еще? Можете вы объяснить, кто еще пробы и куда отвезли? Інституту, науково-дослідного інституту. От хто їх отвез і хто брав проби? Не екологічна інспекція. Екологічна інспекція немає. Ну, зрозуміло, що це не екологічна, тому що будь-яка. Я ж по цьому... Віктор Ильич, можу у вас... Будь ласка, Федір Миколаївич, зараз прокурор міста. Не міста, а наш прокурор Віктор Ильич нам додатково прояснює ситуацію. Шановні депутати, шановні присутні, я можу відповісти на ті питання, які можливо на зараз надати в рамках досудового розслідування. Що стосується, хто і коли відвіз, які експертизи призначили відвіз, значить, що стосується ґрунту, експертиза призначена до науково-дослідного інституту імені Бакаріуса. Наразі експертиза триває. Відвозили ці саме, якщо це дуже важливо для вас, хто саме відвозив, то відвозили працівники Костянтинівського відділу поліції. До Бакаріуса. А сьогодні треба определити масштаби, причина, откуда. Сьогодні треба определити мероприятие. Якщо ми сьогодні будемо затягувати время і не будемо знати аналізи і так далі, ми не можемо определити сьогодні, як далі проводити мероприятие і конкретно хоча б границі определити, от чого ми можемо сьогодні обезопасити людей. Я з вами згодна. Є ряд суб'єктивних причин.
причин, з яких ми не можемо на сьогодні саме, або не могли це зробити ще вчора. Чому саме? Екологічна інспекція наша не була акредитована, акредитацію вони отримали лише в четвер, на прошлому тижні. Тому проводити якісь дослідження вони не мали права, відповідно до закону. Експертизи призначені, дослідження всі призначені, наразі вони тривають. Що стосується повітря, Маріупольська лабораторія взяла у нас зразки і вже сьогодні обіцяли нам дати результати письмові. Що відвезли? По воздуху вчора, відкіля у вас така інформація. Ми вже чекали сьогодні до сесії результатів. Ми враховували, що до сесії ми їх отримаємо. Я вважаю, що після сесії, десь сьогодні обіцяли до кінця дня, нам дати результати. Якщо з'явиться додаткова інформація відповідності до цих аналізів, ми тоді якщо це можливо в рамках процесуального провадження ми зможемо додатково проінформувати в зв'язку з тим, що засоби масової інформації не виходять у ці дні, тому просимо слідкувати за цією інформацією.